Небезпека для урожаю не перепона, доведено подільськими аграріями. Цьогоріч вони знову у лідерах. В області завершили збирання ранніх зернових культур та досягли рекордної врожайності. Всі ранні зернові культури вже зібрані. Валовий збір їх становить 1 мільйон 760 тисяч тонн при середній урожайності 53 центнера з гектара. Валове виробництво десь на 100 тисяч тонн більше, як в минулому році, і трошки вища урожайність, на небагато, на центнер, але трошки вища. За показниками врожайності в області є свої лідери. Найбільше по 63 центнери на круг зібрали підприємства Чеморовецького і Шепетівського району, 59 центнерів з кожного гектара отримали у Волочиському районі. Хмельниччина буде з хлібом, утім, не дешевим. Ціни на основний продукт в області таки зростатимуть. Такий невтішний прогноз роблять у департаменті агропромислового комплексу краю. Через дорожчання основних матеріалів, брак державної підтримки та співвідношення долар-гривня, хлібороби змушені вдатися до такого непопулярного кроку. Щодо ціни на хліб, скоріше за все, що вона буде підніматися, на жаль, нічого не можу гарантувати, але мова була про те, що буханка хліба буде коштувати майже 10-12 гривень. Тим часом аграрії цьогорічний урожай збирають та про майбутнє дбають. Нині в області розпочали сіяти озимий ячмінь. Цей період спеціалісти вважають найоптимальнішим та сподіваються, що посіяне вчасно, вродить рясно.